Правда, що ви наважилися викликати поліцію лише після того, як Павло побив вас ногами? Да. Це правда. Черговий спогад з минулого Інни викликав надбурхливу реакцію. Всі канали почали працювати. Дихання, артеріальний тиск, шкірна реакція. І це зазвичай є ознакою брехні. Та поставивши додаткові питання, я зрозумів, що вона його боїться. Він її бив і неодноразово. І всі питання, пов'язані з чоловіком, викликають в неї страх. Але страх і брехня – це різні речі. І я вмію це розрізняти. Це правда, Павло? Що ногами бив? Так. Ну, можливо, на емоціях і були такі моменти. Ви не пам'ятаєте, як били дружину ногами? Якщо чесно, не пам'ятаю. Ну, це допустимо, що могло б бути, я того не отрицати не хочу і не а буду. А ви б'єте? А за яких обставин це відбулося? Ми йшли додому, почався скандал, це була зима. Я йому щось сказала, він мене потім догнав, повалив на сніг. Ногами я тебе бив тоді? Так. Да. Угу. А взагалі часто у вас Павло був? Ну, зараз в останнє время ні, раніше, да, часто. Останній час – це останній тиждень? Ні, це, мабуть, останні года два. А, угу. А раніше, да, часто. А от часто це скільки разів на тиждень? Ну, це могло бути і раз так нормально, що він мог ударити. Нормально це як? Ну, бували моменти, коли він мене бив як мужика. Я в синяках була. І нос був розбитий. В чим було багато дуже таких моментів. Павло, от я хочу вам сказати, що ця приказка «б'є, значить, любить», вона… Ні-ні, я вас розумію. Над цим, кстати, я дуже сильно довго думав, над собою працював. Да, я знаю, що я багато чого в житті правильно робив, пытался змінитися. І як би в мене це вийшло, знаєте, коли я змінився, коли я типу, став така душенька, на этот человек начал как бы типа ему, типа, ну мне такого не нравится, как ты, типа, ну все, я тебя не люблю. Лично я так понимаю. Мне кажется, что она какая-то или мазохистка, или фиг его знает. Слухайте, я не знаю, чи вона мазохістка, але от думки про те, що ви садист, в мене з'являються. Ну, я того отрицати не хочу, і це ну, правда. Ну, а чому ви били жінку, яка народила вам доньку? Ну, если честно, блин, ну, оправданий не хочу себе искать никаких, это раз. Объяснение у меня есть, потому что он умеет достать просто. Умеет просто человек достать, вот и все. Потому что просто себя просто не контролируешь, срывается бывает, вот и все. Ага. Это просто срыв, не больше. На самом деле человеку ничего плохого желать не хочу и не буду. А что ты беременный был, ответ мне? Да вы расскажите лучше, если бы вообще ребенка не хотели. Так ты его выбивал, твоего ребенка, ты же и беременную бабу живет. Насколько ты пакостная, это просто. Подступная. А ты не пакостный? Я в чем пакостный? Паша, ты рано падла. И нечего мне угрожать. Да тебе не угрожай, и не тыкай до меня. Да ты вообще потеряйся. Павло, я б, звісно, міг зауважити на те, що таку поведінку з жінками можуть собі дозволити лише чоловіки-покидьки. Але я не певен, що ви мене зрозумієте, тож просто прошу вас поводити себе пристойно, принаймні в цій студії. Якщо ви й надалі так себе продовжите поводити, ми з вами попрощаємось.